Анонімні повідомлення про мінування на Миколаївщині продовжується. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Вчора о 13:51 до Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло анонімне повідомлення про мінування обласної державної адміністрації та Миколаївської міської ради. Друге повідомлення про мінування стосувалося 4 об'єктів – дитячого садочку номер 5, Миколаївської ТЕЦ, споруд облдержадміністрації та міськради. З міськради станом на 15-ту годину евакуювали 600 людей. Чекаємо приїзду піротехнічної служби, які зараз знаходяться на ТЕЦ. У 16:35 до споруди міськради під'їхала карета швидкої допомоги та дві машини патрулів поліції. Раніше о 14:58 прибули працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. З будівлі облдержадміністрації евакуювали 300 працівників, говорить Євген Пронін, начальник управління з питань цивільного захисту Миколаївської ОДА. О 15:30 всередину облдержадміністрації зайшли кінолог з собакою, які попередньо обстежили периметр території. Почала обхід через 5 хвилин після повідомлення. Розпочала перевірку кінологічна служба. Через 5 хвилин після повідомлення на місце виїхала машина ГУ ДСНС. Виїхали всі служби, які необхідні для проведення евакуації та обстеження території, такі як медична, ГУ ДСНС та головного управління національної поліції. Люди знаходяться на безпечній відстані. Всі служби виконують свої функції згідно інструкціям. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. Євген Пронін, начальник управління з питань цивільного захисту Миколаївської облдержадміністрації, повідомив, вчора о 15:09 на лінію ДСНС надійшло ще одне повідомлення про мінування об'єктів 5. Сауна «Пальміра», сауна «Дельфін», сауна «Алекс», будинок за адресою Пушкінська, 35, будівля СБУ. За вказаними адресами виїхали служби екстреного реагування. 24 червня на електронні пошти Державної служби з надзвичайної ситуації надійшло повідомлення про замінування 8 дитячих садочків. Інформацію підтвердила Тетяна Петрова, речниця Нацполіції. За вказаними адресами, а саме в дошкільні навчальні заклади номер 20, 77, 60, 71, 126, 94, 115 та 87 спрямували оперативні служби. Інформація про мінування дитячого садочку номер 115, що на Нікольській, надходить втретє, каже Ірина Сопільняк, виконуючи обов'язки завідуючої. Евакуація дітей та працівників закладу розпочалась о 9:15. Працівник служби МЧС сказав, що треба евакуювати людей, дітей, працівників. 83 дитини евакуйовано, 12 вихователів. Зараз вони знаходяться у гімназії номер 1, там у парку гуляють. Потім приїхала служба вибухової техніки, вони перевірили повністю територію, обійшли дитячий садок і перший, і другий поверх, от, і була поліція. Також керівництво садочка сповістили батьків. Деяких дітей почали забирати, попри те, що вибухівку на територію садочку не виявили. У дитячому садочку номер 20, що на Корабелів, інформацію про мінування надало управління освіти о 9:15. Евакуювали 111 дітей та 23 дорослих. За 10 хвилин евакуювали дітей у актовий зал загальносередньої школи номер 34. Батьків не попереджували, тому що відразу ж прибули на місце подій кінолог, прибув до нас наряд поліції, пожежники прибули, але нічого не виявлено, тому ми отримали дозвіл на повернення дітей на 11:30 до дошкільного навчального закладу. Об 11:35 дітей повернули в садочок. З дошкільного навчального закладу номер 77 евакуювали 120 дітей та 19 дорослих. О 9:20 на наш стаціонарний телефон поступило повідомлення від управління освіти про те, що сьогодні вибірково заміновані дитячі садки, наш садочок в тому числі. Одразу після цього пройшло хвилинки 3, у нас вже була служба поліції, вони також були весь час з нами. Але по наказу до 12-ї години в садочок нікого ми не повертали, до, знову ж таки, повторного наказу управління освіти, що
можна повертати як персонал, так і дітей. Батьки забирали дітей. Об 11:55 зі 120 евакуйованих в садочок зі школи номер 4 повернулось 40 дітей. Катерина Балєєва, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Зараз передаю слово своїм колегам з ранкового шоу «Новий день». Тетяна Макушева, Артем Албул продовжить. Ми ж з вами зустрінемось у цій студії о 8:30.